Де два козаки, там три гетьмани. Саме за таким принципом за роки незалежності було створено десятки так званих козацьких організацій. Донедавна про їхнє об'єднання йшлося лише теоретично. В 90-му році, у вересні місяці 90-го року, коли на полі Пилявецької битви було, будемо говорити, відроджене так новітнє українське козацтво, то навіть такої молекули в голові ні в кого не було, що козацтво може бути дві. Козацтво – це самоорганізація українського народу для свого захисту, і одна Україна, і одне козацтво. Та й нині козацькі активісти переконані, що об'єднуватися в одну силу не варто, аби не перетворитися на аналог тоталітарних партій. Створення єдиної козацької організації. Ви знаєте, це щось подібне створення єдиної партійної організації, як раніше було, ви пам'ятаєте, КПРС була, Комуністична партія Радянського Союзу. А альтернативи ніякої. І тому створення єдиної козацької організації, я рахую, це неправильно. Проте об'єднавчі тенденції такі на часі. І як варіант створення координаційних рад. Обласна координаційна козацька рада діє на Хмельниччині вже протягом 4 років. Незабаром з'явиться і Хмельницька міська. В нашу координаційну раду входять тільки ті організації, які мають офіційну реєстрацію, юридичну. І для чого ми зібралися? Для того, щоб не було розброду. Якщо десь якийсь захід ми робимо, то ми робимо його разом. Зараз вже працює робоча група з формування міської козацької координаційної ради у Хмельницькому. Козацькі осередки нині діють у всіх районах області. Крім того, намітилася тенденція до створення там аналогічних обласних громадських рад, які координують козацький рух. Кирило Фільчаков, Максим Захарченко для інформаційного випуску.